Будем беднеть, будем жить беднее и беднее, и в какой-то момент это будет обыденностью. И... Вот бедная жизнь. Все. Я же не живу здесь, но я приезжаю. Мое впечатление, что основной пакет необходимых продуктов и того, что нужно для жизни, сегодня, на сегодняшнюю зарплату ваши граждане могут купить меньше, чем полгода назад. И еще меньше, чем полтора года назад. Ну, это вряд ли. Это вряд ли. Это что-то я совсем не понимаю, почему. Я не говорю про статистику, я говорю, что статистика нужно. Есть. Набор продуктов, которые нужны одному человеку. Вы, Виталий, а вы проводили исследование? А вы откуда это взяли? Почему это так? Я не пойму. Из магазинов. Это... Вижу цену, я вспомню, какая была цена. Нет, полгода вы не видите цену. Вот, вы покупаете из месяца в месяц одно и то же, да? Как бы, последите там, как пенсионеры покупают, как то, как все. На самом деле поменялось очень мало что. Есть определенная проблема с шинфляцией, но это 20-й еще год, 19-й, когда стали продавать за. Я люблю эти определения. Есть определенная проблема. Человек, который приходит в магазин, у него не определенная, а конкретная проблема. Я сказал, что люди не могут себе сегодня позволить то, что могли позволить. А кто это сказал? Вы сказали. Нет, я этого не сказал. Вот не надо извращать то, что я сказал. Не надо извращать то, что я сказал. Я сказал, что могут купить меньше. Я не сказал, что не могут купить. Это разница. Насколько меньше? Ну, я не сказал, насколько, я сказал меньше. Это не важно. А, не важно. Важно, что меньше. Надо слушать двумя ушами и думать тем, что между ушами. Они придут. Я хожу по магазинам, я хожу по рынкам в любой стране. Я смотрю цены, я сравниваю. Я вижу, насколько они поднялись. Вот и все. Вот и все. Больше не надо. Я же спрашиваю простых людей. Насколько поменялось? То есть вы не просто смотрите, вы еще опрос проводите. Ну дайте, я говорю, я просто спрашиваю человека, чтобы понять, что происходит. Вроде до этого вы только смотрели, теперь вы их уже спрашиваете. А вот вам интересная новость. Тяжелая техника ЧВК «Вагнер» поступила на баланс Росгвардии. Шли к этому с конца июня 2023 года, и вот, наконец, пришли. Что это означает, ребята? Пока что непонятно, но как только мы узнаем, что эта техника досталась Кадырову, прямо на территории Чечни она сейчас находится, мы понимаем, что у Виктора Золотова какие-то долгоиграющие интересы по поводу распада России и помощи Кадырову в этой схеме. Судите сами, сначала Кадыров, не стесняясь, пытается противопоставлять русских и мусульман, затем Кадыров... у себя получает тяжелую военную технику, которую не отправляет в Украину. Это то, о чем я и говорю. Лучших своих солдат Кадыров ни на какой фронт не отправит. Они будут сидеть, стоять, бежать, тренироваться, обеспечиваться всем необходимым, например, тяжелой техникой ЧВК «Вагнер», на момент распада России, чтобы не остаться у разбитого корыта, а чего-то получить в этой череде гражданских войн и разборок. Так что подумайте о том, какие планы у Кадырова на построссийские территории. Привет, посмеемся вместе. Вот специально сделала скриншот, чтобы не объявили меня в какой-то там подлоге. И читаю вот по списку. Республика Адыгея, Алтай, Башкортостан, Бурятия, Дагестан, Ингушетия, Кабардино-Балкарская республика, Калмыкия, Карачаево-Черкесская, Карелия, Коми, Республика Мариэл, Молдовия, Саха, Республика Северная Осетия, Алания, Татарстан, Тыва, Удмуртская, Хакасия, Чеченская, Чувашская и Крым туда приплели. Да? Ну вот, 22 республики, которые составляют в целом образование, которое вы называете Россия. Дайте я вот посмотрю. Россия, русские, Россия, россыпи, русичи. Где там? Что ж такое? Где там русские? Где вообще? Что происходит? Это же Россия, да? Вот там же русские должны быть, вот где-то вот Российская Республика, вот что-то должно с Россией быть. Вот так вот точно. Вот так вот похоже, вот теперь стало все на свои места. И потом после этого они мне рассказывают, что Украины не было. Родные мои, Киевская Русь существовала задолго до того, как на Московии еще первый камень заложили. У вас там жабы квакали, а у нас уже книжки издавали. Крым вернулся. То же самое можно сделать с Украиной.
Отже, у Криму сьогодні вночі сталася певна подія. 17 військовослужбовців Міністерства оборони Росії дістали поранення внаслідок нічної атаки на ракетно-зенітний полк протиповітряної оборони на окупованому півострові. Про це повідомляють російські телеграм-канали. За даними джерел, ракетну атаку було здійснено у 3-й годині ночі неподалік села Оленівка. Атаковано місце дислокації ракетно-зенітного полку протиповітряної оборони Міністерства оборони Російської Федерації. Внаслідок атаки дістали поранення 17 військовослужбовців, пошкоджено 5 автомобілів, одна з автівок не підлягає відновленню. Що конкретно там сталося, чекаємо рапорту від наших офіційних інформаційних джерел, тому що, нагадую, це російські джерела, і посилаючись на них, ми розуміємо, що в деякій мірі потрібно все це діло піддавати певній скептичній позиції. Далі продовжуємо наші бесіди. Військовий експерт, офіцер резерву повітряних сил Збройних сил України Андрій Краморов з нами на зв'язку. Пан Андрій, я вас вітаю. Вітаю вас. Отже, бачимо зі свіжих новин, щось прилетіло в Крим на їх позиції протиповітряної оборони. Кажуть, що це якісь ракети. Принаймні, так звітує російська сторона. Але якщо подивитися на мапу, то наче не до всього півострову тими ресурсами, якими ми є, ми можемо діставати. Що ж це за такі таємничі ракети в нас з'явились? Ну, це заяв російської сторони, що до них прилітають тому ракети. Можна і хоча це може бути і безпілотник певний. В принципі, на даний момент Збройні Сили України, ну, у нас є засоби, якими ми могли б діставати, ну, до всієї території тимчасово окупованого Криму. Російське ППО, воно взагалі, ну, от в них є проблеми, вони доволі так активно страждають, можна сказати, останні так пару місяців, тому що, ну, не можуть вони перехоплювати чомусь ті засоби, які по ним влучають. І ми це прекрасно бачили, тим паче ми бачили в Криму, коли було просто, ну, знищено цілий дивізіон С-400. І це загалом дуже добра тенденція. На жаль, росіяни поки що, вони от на лінії фронту, вони мають перевагу в повітрі через свою авіацію. Проте ми показуємо те, що сучасна українська зброя – це безпілотники, плюс та зброя, яку нам надають наші партнери – це ракети і «Етакам Систом Шедоу», вони загалом можуть проходити російську систему протиповітряної оборони. Не тільки нашими безпілотниками можна дивуватися в новинах інформаційних стрічок, є історії про російські безпілотники. І от Інститут вивчення війни зазначає, що російські війська почали використовувати нову версію безпілотника «Камікадзе Ланцет». Вона у них називається кодовою назвою «Ізділія 53». І відмінною рисою цього безпілотника є те, що він може автономно ідентифікувати цілі і обирати пріоритетну, тобто більш цінну ціль, в яку прилетіти. Наскільки це складна історія для нас і наскільки може причинити шкоди така техніка? Ну, насправді, там є зараз дуже багато теорій, тому що росіяни, вони сказали умовно, що це безпілотник, який має от умовний штучний інтелект. Спочатку вони робили заяви про те, що у випадку, коли засоби радіоелектронної боротьби починають збивати сигнал, за яким там іде там GPS, ГЛОНАСС, який використовує цей безпілотник, то він там, орієнтуючись на певні тайм-коди, він продовжує тримати свою траєкторію. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.